На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Сесійні рішення, звіти керівників області, реорганізація ряду медичних закладів краю, а також кілька звернень до центральних органів влади. Такою запам'ятається одна із найдовших сесій Рівненської обласної ради. У 2012 році ми один показник, який не виконали по соціально-економічному розвитку, це промислове виробництво. Велика вода. Глибоко дуже, під забором ще можна йти, а вже посередині то ні. Обходити потрібно десь, ну, 1,5 кілометра, мабуть, кілометр. Від підтоплень вже почали потерпати окремі вулиці обласного центру. Складна ситуація спостерігається і в деяких районах області. Він любив дітей та жарти. У Сарнах презентували збірку гуморесок «Смішинки для дорослих» і «Маринки» відомого автора Леоніда Куліша Зіньківа. Ця втрата для мене велика, як і велика пам'ять про нього. Вшановуючи іменитого літератора у районному будинку культури, зібрались і колеги по Перу, і сільська громада. Спортивні досягнення. Я виступала на одну більшу категорію, чим своя. Два перших і одне друге – такі місця вибороли представниці рівненського боксу на відкритому Кубку Республіки Білорусь. Звіти керівників області, реорганізація ряду медичних закладів краю, а також кілька звернень до центральних органів влади. Такою запам'ятається одна із найдовших сесій Рівненської обласної ради. Відтак, Дубенський диспансер психосоціальної реабілітації не закриватимуть, але відтепер він буде лише з денним стаціонаром. Спортсмени здаватимуть аналізи та братимуть відповідні довідки не у профільному закладі, як донині, а у діагностичному центрі. І Степань не стане селищем обласного підпорядкування. Принаймні, поки що. Детальніше про сесійні рішення Оксана Жужельська. Одним із перших питань порядку денного були звіти голів облради та адміністрації щодо результатів роботи за минулий рік. На досягненнях особливо не зупинялись, кажуть, бачать і недоопрацювання. У 2012 році ми один показник, який не виконали по соціально-економічному розвитку, це промислове виробництво. Чому так? Ну, ви знаєте, тому що газ дорогий, не конкурентна продукція рівня азоту. І харчова промисловість – це коли Росія в себе ввела заборону на ввезення молочних продуктів, сирів і так далі. Після тривалого обговорення звіти керівництва депутати прийняли. Пізніше, без питань та заперечень, проголосували за десяток програм різного спрямування. І детальніше зупинились хіба на змінах до обласного бюджету. Передбачається для обласного бюджету 10,3 мільйони гривень субвенцію на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення. В цілому по області передбачаються кошти в сумі 33 мільйони гривень. 73,1 мільйони гривень передбачається субвенція на погашення заборгованості різниці в тарифах на житлово-комунальні послуги. Крім того, серед змін, підтриманих депутатами, було також виділення додаткових 25 тисяч гривень на вибори депутатів обласної ради. Після перерви обранці взялись за розгляд питань реорганізації цілого ряду медичних закладів. Один з них – Дубенський диспансер психосоціальної реабілітації. Щоправда, за словами головного медика області, реорганізація аж ніяк не означає закриття закладу. Йде питання адміністрування як юридичної одиниці. Для чого там головний лікар з його зарплатою, заступник, бухгалтерія, кадри і це саме. Там буде амбулаторно-поліклінічний центр з тими функціональними обов'язками, якими там були, згідно до своїх посад. Всі лікарі, медичні сестри зберігаються. І замість ліжок постійного перебування, стаціонарних ліжок, ліжка денного перебування. Серед іншого, зміни також торкнулись і обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру. Після тривалої дискусії депутати все ж підтримали ідею перенести заклад в приміщення обласного діагностичного центру імені Поліщука. Але з умовою надання спортсменам безкоштовних послуг та розділу потоку хворих. Серед шести десятків питань порядку денного було і кілька таких, які обласні обранці не підтримали або зняли з розгляду. Так, депутати проголосували проти створення електронного списку дітей в дитсадки. Над ним, кажуть, ще працювати і працювати. Поки що чекатиму досвіду міста Рівне, яке на цей шлях вже стало. Крім того, зняли з порядку денного питання роботи Поліської вузькоколійки, яка вже вкотре була під загрозою закриття. Проте, за словами Василя Берташа, в Міністерстві інфраструктури його запевнили, що ще рік вона точно пропрацює, незважаючи на мільйонні збитки. Чималу дискусію в сесійній залі
викликало також бажання жителів селища міського типу Степань перейти в обласне підпорядкування. По-перше, в Україні таких прецедентів лише два, і ті в Криму. А по-друге, таке рішення приймає виключно Верховна Рада України. До того ж, степанці порушили процедуру, яка вимагає спочатку проведення референдуму в селі. А вони провели опитування. Мало того, далі результати цього референдуму, тобто опитування, не були затверджені і розглянуті сесією районної ради, яка і тільки вона має право, згідно діючого законодавства, піднімати клопотання перед сесією вищого рівня, тобто обласної ради. А на десерт депутати розглянули та прийняли ще цілий ряд звернень до президента Верховної Ради України та Кабміну. Одне з них висунув народник Петро Головайчук, і воно стосувалось покращення стану басейну річки Горинь. Іншим обласні обранці засудили події 4 квітня у Верховній Раді і закликали президента вжити дієвих заходів щодо роботи Верховної Ради і не підтримувати закони, що суперечать Конституції України. Свій варіант звернення запропонувала і опозиційна «Батьківщина», і провладна партія регіонів. Після обговорення лишили і проголосували за регіон. Національний варіант, щоправда, з деякими поправками. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». У інфекційне відділення Острозької лікарні з симптомами отруєння потрапило 16 людей. Є підозра, що на лікарняні ліжка їх вклала вода, що централізовано водогоном подається у їх оселі із свердловин. Подробиці дивіться у програмі ТКС одразу після випуску новин. А тим часом на Рівненщину наступає велика вода. Від підтоплень вже почали потерпати окремі вулиці обласного центру. Складна ситуація спостерігається і в деяких районах області. Деталі у сюжеті. На човнах або у гумових чоботах. Ось такий водяний шлях жителям вулиці Шпудейка доводиться долати щодня, аби дістатися до своїх будинків. Перетворилася вулиця на річку ще на початку тижня. Тепер без гумових чобіт місцеві жителі з домівок не виходять. Кажуть, така ситуація повторюється з року в рік. Глибоко дуже, під забором ще можна йти, а вже посередині то ні. Обходити потрібно десь півтора кілометра, мабуть, кілометр. По Басякутській вулиці. Додому добираємося в чоботях. На машині вже майже не проїдеш. Затоплено подвір'я, городи, гаражі та погреби. За минулу ніч у господарстві Юрія Моторко вода піднялася на 15 сантиметрів. За час, поки ми спілкувалися з чоловіком, у його погребі вода підступила вже і до найвищих полиць. Банки повиносили, бо півлітрові плавали, трьохлітрові ще стоять поки. Вже зараз будемо картоплю виносити. Бо сам заглянув разом з вами і вже бачиш, що вже треба виносити картоплю. Мешканці вулиці Шпудейка воду відкачують і вдень, і вночі. Однак впоратися із підтопленням самотужки вони не можуть. Вода топить повністю тут все приміщення, і ту сторону, і цю сторону. Чотири рази на день качаю, вже другий насос спалив. Вода, за словами місцевих жителів, збирається тому, що на вулиці відсутні стічні комунікації. Хоча згідно проектної документації вона тут мала би бути. Мав бути пішохідний переход, з'єднує вулиці Красильникова і Шпудейка, двохметровий. І на ньому мав бути лівневий відвід води звідси. Як воно так вийшло, що того проходу і лівневого відводу немає, я не знаю. І на сьогоднішній день це потоп, плавання, все тут, у цих городах. Нема відводу. Не треба чи лівневу каналізацію робити, чи як. Треба воду вбирати звідси. Такого ще ніколи не було. В міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій про проблему на вулиці Шпудейка знають. Кажуть, проєкт каналу для відведення води справді є. Окрім того, міський голова Рівного запевнив мешканців, що з наступного тижня фахівці ще раз оглянуть територію, аби вирішити, як боротися з підтопленням. Тим часом від підступної води страждають і інші вулиці міста. У нас скарга є, це Устинського 5, що підтоплений двір. З четверга по сьогоднішній день, кожен день ми відкачуємо там воду. Внаслідок танення снігу та дощів підтоплює і інші населені пункти області. Зокрема, у селі Забороль Рівненського району розлився став, в результаті чого підвали житлових будинків були затоплені. Однак рятувальникам вдалося взяти ситуацію під контроль. За допомогою пожежної автоцистерни було проведено роботи по перекачуванню води у канал, який впадає у річку Горинь. За декілька годин вдалося суттєво зменшити рівень води у водоймищі і попередити підтоплення розташованих за кілька десятків метрів житлових та господарчих приміщень. Від підтоплень страждають і інші райони області. Такі водяні краєвиди можна спостерігати поблизу села Вельбівне Острозького району. Втім, рятувальники прогнозують, що по-справжньому велика вода може прийти дещо пізніше. На сьогоднішній день поки такої загрози великої немає. Будемо очікувати її
напевно, через днів, може, 5-10, коли вже буде вся вода, яка попаде з сусідніх областей, буде йти до нас. Тим часом всі служби області, покликані боротися з наслідками стихії, знаходяться у стані підвищеної готовності. Тетяна Климчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День». У Рівному школярі відпочиватимуть до вівторка. Таке рішення прийняла міська комісія з надзвичайних ситуацій і техногенної безпеки. У період з 29 березня до 4 квітня на грип та ГРВІ в обласному центрі захворіло майже 1500 дітей. За словами медиків, епідемічний поріг перевищено на 2%. Через це у Рівному скасовано проведення широкомасштабної акції до Всесвітнього дня здоров'я, що мало відбутися на Майдані Незалежності. А у вівторок знову відбудеться засідання комісії, на якому вирішуватимуть подальшу долю навчання. А от кузнецьовські учні у понеділок, 8 квітня, вже підуть до школи. Там карантин закінчився, хоча обмежувальні заходи у місті ще не скасовано. Як поділити ринок ритуальних послуг між комунальними та приватними підприємствами? Це питання було темою круглого столу за участю представників Антимонопольного комітету України. Лише в обласному центрі працює близько півсотні підприємців, що працюють у секторі ритуальних послуг. Усі вони здебільшого займаються виготовленням та продажем необхідних аксесуарів. Однак багато хто готовий йти далі, аж до самого поховання. Комунальні підприємства, які нині є монополістами, у такому разі отримують жваву конкуренцію. Продовжить тему Роман Свирида. На ринку ритуальних послуг у Рівному нині працює близько півсотні приватних підприємців. Здебільшого усі вони займаються виготовленням і реалізацією вінків, трун, ритуальних споруд, наданням транспортних послуг. Питання допуску таких підприємців на комунальні цвинтарі шляхом надання їм землі в користування обговорили на засіданні круглого столу за участю представників Антимонопольного комітету України. Прибічники приватизації сектору ритуальних послуг розповідають про факти порушення антимонопольного законодавства у різних областях країни. Не виписувались медичні довідки без покупки труни від определених суб'єктів господарювання. І ця ситуація була фантастично критична. Не купити труну від пропонують определену людину, значить довідки не буде. І покійників не видавали ні як з моргу міської лікарні, не як судмедекспертизі. Представники комунальних закладів вважають, що потенційні конкуренти-приватники не в змозі надавати увесь спектр ритуальних послуг. Краще на сьогодні послугу, весь комплекс послуг замовити в одному місці від отримання, скажімо, свідоцтва про смерть і до поховання, ніж бігати по двох-трьох організаціях і отримувати ці послуги роздріблень. Виготовлення вінків, інших матеріалів, в нас це теж є. І вони, як приватні підприємці, користуються трошки іншим законодавством, і в них податкові, і інші можливості, і зобов'язання. Тому, війшовши на цей ринок, ми боїмося того, впустивши, скажімо, конкурентів, ми боїмося того, що вони як і війшли, так можуть цей ринок і покинути. Досвід надання усього спектру ритуальних послуг виключно некомунальними структурами вже існує в деяких областях України, зокрема у Херсоні. Втім, аби повністю врегулювати комунальний та приватний сегменти цього ринку, потрібні зміни до існуючого законодавства. Інструментами антимонопольного законодавства ці проблеми вирішити не можна, тому що є певні прогали не в законодавстві, в правовому регулюванні. І метою дослідження є не тільки припинення виявлених порушень, а і внесення пропозицій щодо шляхів врегулювання цих проблемних питань. На основі зібраної інформації Антимонопольний комітет України підготує пропозиції до Кабміну щодо внесення необхідних поправок до існуючого законодавства. Тобто зміни можливі вже до кінця нинішнього року. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День». Лопати, мітли та граблі. І на суботник. На Рівненщині, як і у всій Україні, стартує традиційна весняна акція «За чисте довкілля». У її рамках жителі краю, працівники організацій та установ прибиратимуть закріплені за ними території. Благоустрій у цей період мають провести в усіх районах Рівненщини. Таким чином, в містах та селах області приведуть до належного стану двори, парки, сквери, дитячі та спортивні майданчики, а ще місця воєнних поховань, меморіали та пам'ятники. Окрім того, висадять дерева та кущі та очистять береги водойм.
У Сарнах презентували книгу відомого місцевого письменника, гумориста і сатирика Леоніда Куліша-Зіньківа «Смішинки для дорослих і Маринки». Письменник все життя пропрацював сільським вчителем і понад усе любив дітей та жарти. Земляки шанують пам'ять про іменитого літератора. На школі в селі Кричильськ встановлено барельєфну дошку Леоніда Куліша і презентовано у районному будинку культури нову 28-му книгу автора «Волов» впорядковано після його смерті. Рівненський письменник Петро Велесик, який став упорядником книги Леоніда Куліша, знав гумориста ще з дитинства. Нині він сумує, що довелося проводжати товариша в останню путь. Леоніда Куліша я знаю ще з шкільних років. Ми в поезії, в творчості йшли поряд. Ми з ним були справжніми друзями, приятелями. І ця втрата для мене велика, як і велика пам'ять про нього. Сільська громада трепетно шанує пам'ять про іменитого земляка. Минулого року, наприклад, у Кричильську відбулася презентація вальсу, написаного на слова Куліша-Зіньківа. Треба було бачити і відчувати трепет, перш за все, першого виконавця цього твору, а по-друге, цілої громади Кричильської, яка була присутня в залі, ту радість від того, що живуть не лише пам'ять про Леоніда Зіновича, живуть його твори. Організатори нинішньої презентації кажуть, що збірка побачила світ завдяки меценатам, народному депутату України кількох скликань Миколі Шершуну та нинішньому обранцю Миколі Кучеруку. До 28-ї книги автора увійшли гуморески та каламбури, як кажуть, із шухляди. Однак, за словами дружини письменника, це далеко не весь доробок Леоніда Куліша. Я намагаюся виховувати внуків в такому дусі, щоб вони пам'ятали діда, скільки вони будуть жити. І мої дівчатка, старшого сина Анатолія, і меншого Миколи, Максим і Віка, вони знають багато дідових віршиків, гуморесок, пам'ятають діда. У пам'ять про Леоніда Куліша-Зіньківа літературну премію його імені започатковано і на рівні області. Алла Сищук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». Світлини рівненських фотографів побачать в Італії. Там роботи 17 учасників фотоклубу «Білий кролик» експонуватимуть у рамках проєкту «Міжнародне кільце». Натомість у Рівному відкрили фотовиставку клубу «Арно» з Флоренції. Рівняни можуть побачити півсотні робіт, виконаних у різних жанрах. Мистецтво Флоренції у Рівному. Італійський фотоклуб «Арно» має більш ніж 30-річну історію. Роботи семи його майстрів об'єднали у спільну фотовиставку під назвою «Листи з Італії». В кожного автора свій напрям. Ми можемо спостерігати пейзажну зйомку, портрет, архітектурну фотографію, міські пейзажі. Ось. І завдяки цьому ми маємо можливість познайомитися краще з культурою Італії. Аби гості відчули атмосферу Італії, їх частують національними десертами та напоями. В залі лунають італійські композиції у виконанні солісту оркестру «Перевіз» Михайла Фіськовича. Тим часом до італійського міста Фільйорно-Валдарно поїхала колекція світлин рівненського фотоклубу «Білий кролик». У цій країні роботи наших майстрів побачать вперше. Також цьогоріч фото планують експонувати в Іспанії та Аргентині. Роботи 17 авторів, і ми відбирали це з клубом, художньою радою фотоклубу «Білий кролик». І мені здається, що наші роботи не гірші, ніж ці, і всі італійці будуть просто чудово вражені нашими роботами. Всі охочі можуть побачити роботи італійців до кінця квітня. А вже за два тижні в іншій залі галереї відкриється виставка французького фотохудожника Еріка Вазолера. У нас буде проєкт із француза, у нас буде фотовиставка клубної Аргентини. І багато переписки ведеться. Катя Рогаль, менеджер по міжнародним перепискам, вона веде переписку з шести странами. Ми просто не знаємо, в якому році, в якому місяці ми їх покажемо. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Молодь пропагує здоровий спосіб життя. Під такою назвою у Строзі відбулася фізкультурно-спортивна акція. У ній взяли участь жителі району та активна молодь із Нетішина. Спочатку учасники влаштували пробіжку вулицями Острога. Далі провели розминку на свіжому повітрі і показали гімнастичні вправи на поперечинах та брусах. Потім вони зібралися за круглим столом, де обговорили, як планують організовувати туристичні і спортивні акції у цьому році. Подробиці далі у репортажі.
Декілька десятків молодих активістів зібралися провести фізкультурно-спортивну акцію. На заводі не стала й дощова погода. На пробіжку вулицями Острога організатори запросили як дітей, так і дорослих. За метою ставимо об'єднати покоління, так щоб через дітей запалити душі наших батьків. До ініціатив молоді почали долучатися і дорослі. Цього чоловіка до занять спортом залучили його ж діти. Мені вже під 50 років, а оточують, чекають, що я помолодшав, навіть, а це тільки за 2 місяці. Діти на мене вже звертають увагу мої, що тато от вже забув, що таке аптека, що таке ліки. Учасники акції бігли вулицями Острога. Протяжність маршруту – 2 кілометри. Кінцева точка – стадіон. Ця молодь не боїться захворіти. Вони загартовують свій організм і в дощ, і в сніг. А все для того, щоб бути здоровими. Оздоровча гімнастика на свіжому повітрі приносить користь, переконують організатори. Розповідають, що подібні акції в Острозі стануть традиційними. Після розминки – майстер-класи від турнікменів. На поперечинах і брусах вони виконували силові гімнастичні елементи. Чим займається активна молодь, прийшов подивитись і острозький міський голова. Олександр Шикер пригадує, в його молодість спортом займалися в кожному дворі. Традиції намагаються зберегти і сьогодні. Навіть у нас в міській раді ми також у всіх ігрових видах спорту приймаємо участь. Можливо, ми не перемагаємо, але участь ми приймаємо. Як тільки розтане сніг, ініціативна молодь займеться туризмом. Нині розробляють пішохідні, водні і веломаршрути. На теренах Острозьчини є дуже багато цікавих і різноманітних маршрутів, по яких було б дуже цікаво людям пройтися, навіть не тільки малим дітям, а й людям старшого віку. Молодіжні ініціативи підтримали і Національному природному парку Дермансько-Острозький. Активісти там можуть і надати допомогу, і отримати користь. Молодь зі своїм свіжим поглядом на те, як вони хочуть бачити ці маршрути, надає активну допомогу у створенні теж цих екологічних стежок маршрутів, проєктують їх. Тому тут є дуже великий потенціал. Подібні спортивно-фізкультурні і туристичні акції ініціатори планують провести і в інших містах. Юрій Шарманський, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День». 2 перших і 1 друге. Такі місця вибороли представниці рівненського боксу на відкритому Кубку Республіки Білорусь. До того рівненські спортсменки не менш вдало виступили на чемпіонаті України. Про досягнення сильних жінок у сюжеті Івана Марчука. Такі і навіть сильніші удари ця дівчина завдавала ще кілька днів тому в білоруській боксерці. Чемпіонка України Катерина Шамбір взяла 1-е місце на відкритому Кубку Білорусі, провівши всього 1 поєдинок у своїй ваговій категорії. Вона за мене була трошки менше, ніж я важила, то я старалася працювати дуже акуратно, щоб не травмувати ні себе, ні її. Взяла 1-е місце у Білорусі і ще одна чемпіонка України Іванна Крупеня. Дівчата кажуть, після української першості, рівень якої був значно сильніший, ніж кубок у сусідній державі, вони їздили навіть не за нагородами, а заради додаткової практики у спарингах. Я виступала на одну більшу категорію, ніж своя. І провела 2 поєдинки. А от боксерка, яка нещодавно поповнила лави збірної Рівненщини, Олександра Маліванець, у Білорусі посіла 2-е місце, програвши 1 поєдинок із 2. Ума не хватило. Треба було більше думати, більше робити передвіження на рінгі. Чого-то не хватило. Заслужений тренер України з боксу Олександр Мартиненко виступом дівчат більш ніж задоволений. Тепер готує їх до серйознішого випробування. Наступний турнір в Казахстані, я думаю, буде намного сильніший. Там буде стран 8-10, це вже азіатський регіон, там буде потяжелей, посильніший. У найближчих змаганнях, запевнив боксерок та тренера заступник голови обласної адміністрації Олексій Губанов, вони можуть розраховувати на підтримку і влади, і спонсорів. Я пропоную влаштувати спаринг з тими, хто стверджує, що на Рівненщині спорту немає. Наші здобутки, вони чітко фіксуються, є рейтинг областей, і Рівненщина виглядає дуже непогано взагалі на українському фоні. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У неділю, 7 квітня, християни Східного обряду відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це одне з найбільших свят, третє після Великодня та Різдва Христового. У основі цього свята лежить біблійна історія про те, як архангел Гавриїл приніс Діві Марії радісну звістку, що вона в недалекому майбутньому народить Сина Божого Ісуса Христа. На Благовіщення не можна займатися жодною роботою. Вважається, що цього дня навіть птахи не в'ють гнізда. Тим, хто дотримується Великоднього посту, на Благовіщення можна вживати рибу. За народними переказами, весна цього дня остаточно долає зиму. І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі. Вдалих вихідних і нехай щастить!